душевною ліностю воздрімався, не стяжах женише Христе, горяща світильника, і єже от добродітела і дівам уподобихся буїм, о врем'я ділання глумляся. Утроби щедро Твоїх не затворим, ні владико, но тряс мою мраченний сон. Воставі милостиве і с мудрими введи дівами в чертог Твой, і діже глас чистий, праснуючих і вопіючих непрестанно. Господи, слава Тебі, і з глубини возвах Тебі, Господи, Господи, услыши глас мой. Скрившего талант осуждения, слышавше о душе, не скрывай словеса Божия, возвещая чудеса Его, да умножающий дарование в недыши, в радость Господа Твоего. Да будут души Твои внемлящие глаз умоления Моего. Придите, вернее, делаем усердно владыцы, подавает рабам богатство и по равенству киждо много усугубим благодати талант. Бо мудрость да приносит ділы благими, вже службу світлості да совершает, да приобщается же словом вірне, тайне наученному, і да розточает богатство убогим другий, сице бо заимованное благоусугубим. І яко строїтелі вірні благодаті, владичні радості сподобимся, то я на сподоби, Христе Боже, яко чоловіколюбець. А ще беззаконня назріши, Господи, Господи, хто постоїть, як у Тебе очищення єсть. Єгда прийдеш і во славі со ангельськими силами, і сядеш на престолі Ісусе, розсуждення да мне пастирю благий. Не разлучишь и пути бодесны явеси, развращены же сучуи. Да не убоскослище грубо меня грехом погубиши, но десне меня сочета вовцам, спаси, яко чоловіколюбець. І мене ради Твоєго потерпихтя, Господи, потерпе душа моя, в слово Твоє упова душа моя на Господа. В 6-й місяць архістратих послан бись Тебі діві чистій, возвістити Тебі слово спасення, купи же і звати Тебі. Радуйся, обрадована Господь з Тобою, родиш і сина привічного із Отця, і спасет люди своя от гріх їх. От стражи утренняя до ночи, от стражи утренняя да уповает Израиль на Господа. В 6-й місяць архістратих послан бись к Тебі діві чистій, возвістити Тебі слово спасення, купі же і звати Тебі. Радуйся, обрадована Господь з Тобою, родиш і сина привічного із Отця, і спасет люди своя от гріх їх. Як у Господа мило зі мною не ізбавлення, то і спавить Ізраїля от всіх беззаконня Його. Місяць 6-й послан бись з небесе Гавріїл, Архангел, Воград Галілейський Назарет, принести от роковице радость благовіщення, і пришед к ній возопи глаголя. Радуйся, обрадована Господь з Тобою, радуйся, вмістилище неумістимого єстєства Його же, бо небеса не вмістиша. Утроба Твоя вмісти благословенная,
Радуйся, честное Адамово воззвание, и Евино избавление, и радость мира, и веселье рода нашего. Хвалите Господа всі язиці, похвалите Його всі люди. Місяць шестий послан би з небесе Гавріїл, Архангел, Воград Галілейський, Назарет. Принести отроковиці радость благовіщення, і пришед к ней возопи глаголя. Радуйся, обрадованная Господь з тобою, радуйся, вмістилище неумістимого єстєства. Його же, бо небеса не вмістиш, а утроба твоя вмісти благословенная. Радуйся, честное Адамово воззвание, и Евино избавление, и радость мира, и веселье рода нашего. Яко утвердися милость Його на нас, істина Господня пребиває вовік. Послан без Архангел Гавриїл з небесе от Бога к діви нескверній. Воград Галілейський, Назарет, благовістити їй странного образа зачатіє. Послан без раб безплотенкого одушевленому граду, і двері мислений возвістити владичного пришествия снитіє. Послан бось воїн небесний, причистия слави палаті, проготовати зиждителю жилище неот'ємлемо. І пришед к ній взиваше, радуйся, престоле огнезрачний, четверозрачних преславніший, радуйся, сідалище Царя Небесного. Радуйся, горони сікомая, приятелище пречесное. Тобі, бо все ісполнення вселися божества тілесне, благоволенням Отця Пресносущного і содійством Всесвятого Духа. Радуйся, обрадованная Господь з тобою. Слава Отцу і Сину і Святому Духу. Се тебе талант, владика, ввіряє, душе моя, страхом прийми дар. Заїмствуй, давшему ти роздавая, й нижче місця же друга Господа, да станеш і одесною Його. Егда прийде во славі, услышиш і блаженний глас, не раби в радость Господа Твоєго, то я достойно м'я сотвори спасе, заблудившого великі ради Твоєя милості. І нині і присно, і во віки віков. Амінь. Послан би з небесе архістратих Гавріїл от Бога, скоро предстако одушевленому граду, глаголяк явственно, зиждителя приймеш діво во утробі, і родишися о неприложне з плотію, тим же послан єсть возвістити Тебі странное рождество чистая, і стою зов'я Тебі, радуйся, невісто невісная.
мир всім, премудрость вонмим, прокимен глас шестые. Воскресни, Господи, в покой Твой, Ты киво святыни Твоя. Воскресни, Господи, в покой Твой, Ты киво святыни Твоя. Ты киво святыни Господи Давида и всю кротость Его. Воскресни, Господи, в покой Твой, и во святыни Твоя, Ты во святыни Твоя. Воскресни, Господи, в покой Твой, и во святыни премудрость. Исхода чтения. Вонним. Сні дочерь фараонова измытися на реку, и рабыни ее прохождаху при реці, и видевши ковчеже случице, пославши рабыню взяє, отверши же и видит отроча плачущиеся в ковчежце, и пощадеє черь фараоне, и рече от дітей єврейських сіє, и рече сестра и от чери фараонових, хочете ли призовут и жену кормилицу от еврей, и воздоите отроча, и рече черь фараонова, иди, шедши же отруковица призвав матерь отрочать, и рече же к ней черь фараонова, соблюдеми отроча сие, воздойми ее, аж же дам ты мзду. Взя же отроча жена и дояше ее, возмужавшу же отрочати, веде є кот чері фараонові, бись їй в сина, і наречей ім'я йому Моїсей глаголюще, от води взях його. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. И святую, пречистую, преблагословенную, славную владычицу нашу, Богородицу и Преснодеву Марию, со всеми святыми помянувши сами себе и друг друга, и весь живот наш, Христу Богу предадим. Свят еси Боже наш, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне пресно и во веки веков. Святий
віки віков. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Агіос Офеос, Агіос Ісхірос, Агіос Афанатос, Елеїсон Імас. І духові твоєму прокимен глас четвертый, благовестите день о дни спасения Бога нашего. Благовістити день одне спасення Воспойте Господеві піснь нову, воспойте Господеві вся земля. Благовістити день одне спасення Благовістите день о дні. Про евреям послание святого апостола Павла чтение. Амінь. Братья, святяй и освящаемы от единого все, и я же ради вины не стыдиться, братью нарицати их, глаголя, возвещу имя Твое, братья моей, посреди церкви воспою Тя, и паки, аз буду надеяся нань, и паки, все аз и дети, я же ми дал есть Бог, понеже убо дети приобщишася плоти и крови, и той преискренне приобщися тех же, да смертью упразднит имущего державу смерти, сей речь дьявола, избавит всех и лицы страхом смерти, через все житие повинный веша работе. Не от ангел, убо когда приемлет, но от семени Авраамова приемлет, отню душу должен бе по всему подобитися братьи, да милостив будет и верен первосвященник в тех яже к Богу, воеже очистити грехи людские, в нем же Бог пострадал сам искушен был, может искушаемым помощи. Вірте, що щемо И премудро. духові Твоєму, аллилуйя, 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 Його благословенно,
услышим Святое Евангелие от Луки Святое Евангелие чтение. Во дне коних зачат Елизавет жена Захариина, и таяшися месяц 5 глаголющий, яко тако мне сотвори Господь во дни, вняже презрет я ты поношение мое в человецах. Месяц же 6 послан бысть ангел Гавриил от Бога во град Галилейский, ему же имя Назарет, к деве обручений мужеве ему же имя Иосиф от дому Давидова, и имя деви Мариам. И вшед к ней ангел рече: радуйся, благодатная, Господь с тобою, благословена ты в женах. Она же, видяше, смутися, условиси его и помышляши, каково будет целование сие. И рече ангел ей: не бойся, Марьям, обрете бо благодать от Бога, и си зачнеши во чреве, и родиши семя, и наречеши имя ему Иисус. Сей будет велий, и Сын Вышнего наречется, и даст ему Господь Бог престол Давида отца его, и воцарится в дому Яковле во веки, и царствие его не будет конца. Рече же Марьямка ангелу: каково будет сие, иди же мужа не знаю. И отвещал ангел, рече ей: Дух Святый найдет на тебя, и сила Вышнего осенит тебя. Тем же и рождаемо свято наречется Сын Божий. И сей Елизавет, южика твоя, и та зачат сына в старости своей, и сей месяц 6 есть ей нарицаемый неплоды, яко не изнеможет от Бога вся глагол. Рече же Марьям: се раба Господня, буди мне по глаголу твоему, и ты, де ангел, от нитя. Речи Господь своим ученикам: одни от часи пришествия Сына Человеческого. Никто же весть, ни ангелы небесные, только Отец мой един, яко же бо бысть во дни Ноевы, тако будет и пришествие Сына Человеческого. Яко же бо беху во дни прежде потопа ядущие, пьющие, женящиеся и посягающие, до него же дне видите Ноев ковчег. И не уведашь, донде же прииде вода, и взят вся, така будет и пришествие Сына Человеческого. Тогда два будете на селе, один поемлется, а другой оставляется. Две мельвищи в жерновьях, едино поемлется, едино оставляется. Бдите оба, яко невесте в кий час Господь ваш приидет. Сие же видите, яко аще бы ведал дому владыка, в кую стражу тать приидет, бдел оба бы, и не бы дал подкопати храма своего. Сего ради и вы будете готові, яко вон же аше час, мните Сын Человеческий, приидет. Кто оба есть верный раб и мудрый, его же поставит Господин его над домом своим, идя же даять им пищу во время их. Блажен раб той, его же пришед Господин его обрящет, так отворяща. Аминь глаголю вам, яко над всем именем своим поставит его. Аще же лечет злый раб, той в сердце своем коснит Господин мой прийти, и начнет быть и клевреты своя, ясты же и пыты с пьяницами. Придет Господин раба того в день, вон же не чает, и в час вон же не весть. И протешит его полма, и часть его с неверными положит, то будет плач и скрежет зубом. Тогда уподобится Царство Небесное и 10 дивам, еже приеши светильники своя, и зидоша в сретении женихом,
5 же от них мудрые, 5 уродивы. Иродия же, приемши светильники своя, не взявши с собою Илея, мудрый же, приявши в сосудях светильники своими, коснящу же жениху воздремавшися из паху, полуночи же вопль бысть, се жених грядет, исходите в сретение его. Тогда восставшиеся дивы ты и украсившие светильники своя, юродии уже, мудрым реша, дадите нам от Илея вашего, так от светильницы наши угасают. Отвечаше мудрые глаголющие, да как они достанет нам и вам, идите же пак их продающими, купите себе, идущим же им купите, прииде жених, и готовая внедоша с ним на браке, затворение выше двери. Последи же приидоша и прочие дивы глаголющие, Господи, Господи, отверзи нам. Он же отвечав рече, аминь, глаголю вам, не вем вас, бдите оба, яко невесте дни, ни часа, он же Сын Человеческий приидет, яко же бо человек ники, отходя призвать свои рабы, придаде им имение свое, и убому даде 5 талант, обому же 2, обому же 1, кому же противна сила его, и отыде Абии. Шед же приеми 5 талантов дела в них, и сотвори другие 5 талант, також да и же 2 приобретости, и то, и другие 2. Приеми же 1 шед, вкопай его в землю, и скры серебро господина своего. Помнози же времени приди господин раб тех, и стязася с ними, ословиси, и приступаль 5 талант приеми, принеси другие 5 талант, глаголя, Господи, 5 талант неси предал, все другие 5 талант приобретох ими. Рече ему Господь его, добрый рабы благие и верный, омали были си верен на ноги митя поставлю, внидет радость Господа твоего. Приступили же и же 2 таланта приемы, рече, Господи, 2 таланта мне си предал, все другие 2 таланта приобретох има. Рече же ему Господь его, добрый рабы благие и верный, омали мы были си верен на ноги митя поставлю, ниде в радость Господа твоего. Приступали же и приемы 1 талант рече, Господи, видях Тя, яко жестокий си человек, жнеши иди же силой си, и собряеши, и уже не расточил еси, и убоявся же скрыт талант Твой в земли, и се имаши Твое. Отвещав же Господь его рече ему, лукавый рабе и ленивый, видишь, яко жену иди же неси, и собираю иди же не расточих, подобаши его и тебе даты сребро мое торжником, и пришед, а взял бы их свое с лихвою. Возьмите от него талант и дадите имущему 10 талант, имущему же везде дано будет, и преизбудет от неимущего же, и мнится, имея взято будет от него, и не ключевого раба верзите во тьму кромишнюю, то будет плач и скрежет зубом, сия глаголя возгласи, имей уши слышать и да слышит, и даже приедет Сын Человеческий в славе Своей, все святые ангелы с ними, тогда сядет на престоле славы Своей, и соберутся пред ними все языцы, и разлучат их друг от друга, яко же пастырь разлучает овцы от козлищ, и поставит овцы одесную себе, козлища ушую. Тогда рече царь, сущему одесную его, придите благословение Отца моего, наследуйте уготованное вам царствие сложения мира. Залкахся бо и дасти ми ясти, возжадахся и напоисти мя, странен бех и ведости меня, нах и одести мя, болен и посетисти меня в темнице бех и приидости ко мне. Тогда отвечает ему праведница и глаголющий, Господи, когда Тя видихом алчущая и напитахом, или жаждущая и напоихом, когда же Тя видихом странно и ведохом, или наго и одехом, когда же Тя видихом болящая, или в темнице и предохом Тебе, и отвечав царь рече им, аминь, глаголю вам, понеже сотвористи единому всех братьев моих меньших, мне сотвористи. Тогда речет к сущему шую его, идите от меня проклятие его, огонь вечный, готованным дьяволу и ангелом его. Залтахся бо и не дасте ми ясти, вожадастя и не напоисти меня. Странен бег и не ведости меня, нах и не одести меня. Болен и в темнице не посетисти меня. Тогда отвечает ему идти, глаголющие, Господи, когда Тя видихом алчущая или жаждущая, или странно, или наго, или больно, или в темницах, и не послужихом Тебе. Тогда отвечает ему глаголя,
Аминь, глаголю вам, понеже не сотвористе единому всех меньших, и мне сотвористе, и идут сии в муку вечную, праведнице живот вечный, ибо стигда сконча Иисус вся словеса сия рече учеником своим, вести, яко по двою дню Пасха будет, и Сын Человеческий предан будет на пропятие. Слава Тебе, Рцем всі от сия душі, от сього помишлення нашого рцем. Господи, Вседержителю Божий, Отець наших, молим Тися, услиши і помилуй. Помили нас, Боже, по великій милості Твоєї, молим Тися, услиши і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молимся, велике Господиня, Отці нашим, блаженніше митрополиті Онуфрі, Господині нашим, високопреосвященніше митрополиті Феодорі, і всей во Христі братії нашей. І ще молимся, Бог, храни в страні нашого властихів воїнствія, за тихої безмовної житіє пожили всяком благочестії і чистоті. І ще молимся о братіях наших, священниці, священномонасі, і всем во Христі братії нашим. І ще молимся о блаженних і преснопам'ятних святійших отців православних, і создателі святого храму сього, і всіх прежде почивших отців і брать, і лежащих повсюду православних. И еще молимся о милости, жизни, мире, здравии, спасении, посещении, прощении, устранении грехов. Рабов Божиих, братьев святого храма сего. Еще молимся, благоносящий, добродеющий, во святем и всечестном храме сем, нуждающихся, поющих и предстоящих людях, ожидающих от Тебе, великие и богатые милости. Ще молимся, даби мир і тишину вселити в землю нашу українську і збавити нас від всякого раю супостата. Серцем сокрушеним взиваю Тобі, Господи, істочнище любові милосердія, великодаровитий защитниче наш, скоро услиши і милостивно помилуй. Ще молимся Тобі, Господу Богу нашому, і же услышитися гласу молення нашої молитви, помилувати рабов Твою здраві долгоденствії, блаженнішого митрополита Онуфрія, предстоятелі Української православної церкви, високопреосвященнішого митрополита Федора, Бог храни мою паству і соборне наше духовенство, соборний православний наш народ, і о здраві долгоденствії, инокине Анастасии со сродниками, болящие Ольги и Иоанна с чадами и внуками, во здравии Василия Магдалина, протеерея Иоанна Ольги с чадами и сродниками, протеерея Василия, матушки Анны, матушки Ирины, воина Андрея Терезии, во здравии благодарных Иоанна и Марии, во здравии болящего Славика, юноши Николая, Янику Софійки,
и о здравии и помощи Божией. Нины сосродник, исполнение прошения я, за исцеление я. Болящую Анна, болящую Владимира Елен, Тамару Юль Николая, болящую Людмилы Ирины, Мирослава Игоря Светланки, Виктора Романа, Марины Елены, болящую Анны, монахини Серафимы, Марии, Татьяны, Наталки, Дарьи, учащейся Анастасии, Василя, и о здравии и помощи Божией, благодарных, Петра Дмитрия с братья Виктория, Николая Дмитрия, о здравии воина Андрея, воина Василия и всіх наших воїнів, воїна Олександра, і всіх переселених, і всіх сущих бідах і напастях, і о здравії митрополита Арсенія, митрополита Феодосія, митрополита Лонгіна, митрополита Сергія, протиереїв Владимира Дмитрия Юрія Агафії, болящого Степана, архімандрита Захарії, протиерея Константина Валерія, Ніни, Ольги, Ніни, Варвари, і о здравії і помощі Божией. Миколая Любові, Ніколети Марії Руслана, Тарасі воїна Івана, о здравії протиерея Ніколая Матушки Марії, протиерея Богдана Матушки Ангеліни з чадами, болящей Тетяни, болящей Георгія, учащейся Софії, протиереїв Йоганна, Андрея, Дмитрія, Сергія, Петра, Ігоря, Ірини, Євгенія, і о здравії отроков Андрея, Ярослава, Олександра, Світланки, Аполлинарии Федора, Виктора и Вероники, и предстоящих молящихся, благодатью и щедротами исполнити вся прошення їх, не спосилає людям нашим дар духовно-тілесне исцеление, радость духовная, радость спасения, Дух Христов, покров Божия Матери, рецем всі, Господи, услыши, и милостивно помилуй. Владыка, человеколюбче, милостив на работу их. Усіх поминаем нам и о здравии и помощи Божией, Нины сосродник, Иоанна Владимира, Елена Тамара, Юль Николая, Людмилы болящие за исцеление я, о здравии благодарных Иоанна и Марии, юноши Николая, Яника, Софийку, Любови Юрия, именинника Александра, о здравии тяжкоболящего Максима, Виталия, тяжкоболящей Марии, болящей Ольги, и о здравии и помощи Божией, Иоанна и Марии, отроку Дмитрия, Марии, младенца Иоанна, инуки Анастасии со сродниками, Тетяны Георгия, Анастасии, Миколая, Юлиана, Евгения Любови, Виры, Яны, Микеля, о здравии Мирослава, Анну и всех поминаемых и предстоящих молящихся, исполни благ пожелания всех нас. Прилежно молимтеся, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко милостив чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу воссилаєм, Отцу і Сину, і Святому Духу нині і присно, і во віки віков. Помилуй нас, Боже, по велиці милості Твоєї, молим Тися, услыши і помилуй.
Еще молимся, покаяние души усопших рабов Божьих, блаженнейшего Владимира, блаженнейший Дорофей Николай, митрополит Николая Американского, протиерея Георгия, протиерея Михаила, протиерея Степана Иоанна, Михаила, Георгия, Тамары, Владимира, Марии, Виталия, Василия, Ренея, Георгия, преснопамятной Тамары, Владимира, Ксения, Насия, Феодота, епископа или Георгиева, протиерея Дмитрия, Пессимия, Серафима и Георгия, Михаила, и упокоение Василия, Нина, Алексея, покаяние Василия, Владимира, Вячеслава, Ивана, Катерины, преснопамятных Андрея, Мария, Теллы, преснопамятных Антония, Елизаветы, Павла, преснопамятных Василия, Пелагии, и поминаем у широкоусти, покоенных усопших рабов Божиих, Василия, Христины, Марии, Николая, Марии, Ивана, протиерея Виктора, протиерея Иоанна, Людмилы и Марии, протиерея Геннадия, Дионисия, Бориса, Алексея, Александра, Агафьи, Михаила, Ольги. И всех поминаем нам и покоение, и поминаем у широкоусти, и воинов на поле брани, убиенных за веру и Отечество, еже проститися и всякому прегрешению, вольному же и невольному. Господи, помилуй, Господи, Господь Бог учини души их, иди же праведные упокояются. Милости Божие, Царства Небесного и оставления грехов их у Христа Безсмертного, Царя и Бога нашего просим. Господу помолимся. Усіх поминай нами покоєнні, поминаємо в сорокоусті, і воїнов на полі брані, убієних за віру Отечество, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаєм, з обезначальним Твоїм Отцем, і з пресвятим, благим і животворящим Твоїм Духом, нині і присно і во віки віков. Помолитесь о влашении Господи, Господи, помилуй. Верни лишених, помолимся, да Господь помилует их. Господи, помилуй. Огласит их словом истины. Господи, помилуй. Открытым Евангелие правды. Господи, помилуй. Соедините святейшую соборнее апостольской церкви. Господи, помилуй. Спаси, помилуй, заступи, сохрани их, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Глашение главы ваша, Господи, вы преклоните.
Дайте яснове славы пречестное, великолепое имя Твое Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Лошини изыдите, лошини изыдите, да никто, кто лошиных и лицеверники, паки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение, Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и пресно, и во веки веков. И паки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. И мудрость, когда поддержавую Твою всегда храним и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и пресно и во веки веков. Ніхто недостойний. Оце завжди плотськими похотьми слесьми приходити, или приближитися, или служити тобі царю славу. Я живу славу. Різне мережне. Великого Господина Отця нашого, Онуфрія блаженнішого митрополита Київського і всієї України, і Господина нашого високопреосвященнішого Фьодора митрополита Мукачівського і Ужгородського, священство, дияконство, монашество, клір, братію прихожан до храба сего, вас і всіх
православних християн, да пом'яне Господь Бог во царстві Своєм, всегда нині і присно, і во віки віков. Исполни молитву нашу, Господеве. О предложении честной даре Господу помолимся. О святем храме всем, и с верою, благоговением и страхом Божиим ходящих вонь, Господу помолимся. О, избавитеся нам от всякие скорби, гнева и нужды, Господу помолимся. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Не все совершенно, святомирно и безгрешно у Господа просим. Верно наставника, хранителя души телес наших, у Господа просим. Прощение, оставление грехов и пререшений наших, у Господа просим. Полезный душам нашим и миром мирове у Господа просим. Лучшее время живота нашего в мире покаяние скончаты, у Господа просим. Кончины живота нашего безболезненный, непостыдный, мирный, и добро ответа на страшным судыщий Христови просим. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Преснодеву Марию, со всеми святыми помянувши сами себе и друг друга весь живот наш, Христу Богу предадим. Щедротами и дедородно Сына Твоего, с Ним же благословен еси, со пресвятым и благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Мир всем. Возлюбим друг друга, да единомыслием исповем мы.
і премудростию вонми. Вірою во єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і по єдиного Ісуса Христа, Сина Божия, єдинородного і живого зарожденого прежде Станем добре, станем со страхом, вон мен святое возношение в мире приносити. Благодать Господа нашего Иисуса Христа, и люби Бога и Отца, и причастие Святого Духа буди со всеми вами. Горімієм серця. Благодарим Господа. Победную песнь, вопоюще, вопиюще, взываюче, глаголюще.
Прийміте, ядите, сіє єсть тіло моє, єже завеломі моє, воставлення гріхов. Пийте от нього всі, сія єсть кров моя нового завіта, яже завизе многі зливаємо воставлення гріхов. Твояго твоїх Тебі приносяще о всіх і за всьом. І ще просимо ти словесно близького Господи, і милися дім, не спусти Богу дозволено прибрачу дарися, Ізрядно пресвятий, пречисті, преблагословенні, славені, владичиці нашої, Богородиці і Преснодіви Марії. Пресвятая Богородице, помагай нам. Первих пом'яни, Господи,
Великого Господина Отця нашого Онуфрія, блаженнішого митрополита Київської всієї України, Господина нашого високопреосвященнішого Феодора митрополита Мукачівського і Ужгородського, їх же даруй святим Твоїм церквам, в мірі селих чесних здраво долгоденствуючих, правоправ'ящих слово Твоє я істинне. Даш нам єдиними уста, єдиним серцем, славити і воспівати пречесне і великолепоє ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков. І да будуть милости великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа со всіми вами. Вся святые помянувши, паки миром Господу помолимся. О принесених і освященних чесних дарів Господу помолимся. Бог наш приємня святий, і пренебесний і милостивний жертвений, поню благоухання духовного, вознеспосід нам божественної благодаті дар Святого Духа помолимся. Твої збавитися нам от всякої скорби і гніву і нужди, Господу помолимся. Заступи, спаси, помилуй, і сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Дні всього совершенно святе мирне безгрішного Господа просим. Ангела мирна, вірного наставника, хранителя душу ділес нашого Господа просим. Прощення і оставлення гріхов і прегрішення нашого Господа просим. Добрих і полезних душам нашим миром мірою Господа просим. Християнські кончини живота нашого безболізне, непостидне, мирне, і доброго отвіта на страшні суди, що листові просим. Соєдинення віри і причастя і Святого Духа, і спросивши самі себе і друг друга, і весь живот наш, Христу Богу предадиме. І сподоби нас, владико, дерзновенням неосужденно сміти призивати Тебе, небесного Бога Отця, і глаголати: Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесіх і на землі. Хліб наш насущний дашь нам днес, і остави нам долги наші, яко же і ми оставляємо должником нашим.
яко Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков. Мира всім. Глави ваша, Господи, ви приклоните. Благи щедротами и человеколюбием единородного Сына Твоего, с Ним же благословен еси со Пресвятым и благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святая святым.
Господи, усніми працю. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Христос посреди нас. Нині праздник Благовещення Пресвятої Богородиці. Благовещание, сообщение благої вісти. Якої? Предвічний Совет Святої Тройці колись, предвидя события історії людства, видя падіння Адама і Єви в раю, котрі заразили нашу природу вірусами гріха і смерти, Свята Тройця, по благословенню Отця Небесного, було благословенно другою лицю Святої Тройці зійти з небес, родитися від Діви Марії, і як Месія прийняти заражену на себе природу людську і зцілити її, і людям, людству, знову відкрити двері в Царство Божє, котрі були раніше наглухо закриті. Господь не міг явитися у цей світ у свою великій славі, бо не видержало би людство, але Бог прийняв унікальне таїнственне рішення – вийти в цей світ як чоловік. Но головне було друге, що тот, що сам сотворив чоловіка, друге лице Святої Тройці, Ісус, Господь, Месія, то Він зійшов із небес і родився від Діви Марії, узяв позичу від неї плоть, як співаємо в піснях, плоть взаємодавшая, щоб ту плоть, яка склонна до гріха, взяти на себе, і як творець первого Адама возобновити, і справити, поправити, і восстановити першого чоловіка. Так се стало, що він, Христос, названий другим Адамом, бо в самому собі восстановив природу людську. От таку місію виконала Божа Мати, котра оказалася одна з найдостойніших у світі осіб, яка своєю чистотою і славою сподобалася родити Месію Спасителя. А тому церква називає цей праздник День нашого главизна, спасіння нашого главизна. Коли вже Господь прийняв рішення сообщити через Архангела Гавриїла Діві Марії, що то, що заплановано, починає вступати в силу, Діва Марія прийняла на себе подвиг і стала Божою Матір'ю Сина Божого, який син по плоті, но предвічний Бог. І нині інтересно звучить у апостола Павла к євреям. «Ібо освящаючий і освящаємий всім од одного». Зато він не постидився називати їх братями, говоря, «Возвіщу ім'я Твоє, братці моїм, посереді церкви воспоються. І ще я буду уповати на нього. От і я, і діти, котрих дав мені Бог. Бо не від ангелів прийняв він, но приймає сім'я Авраамово, посьому должен був уподобитися братіям, стати подобним, як чоловік, щоб милостивим, вірним первосвященником перед Богом для умилостивлення за гріхи народа, бо як сам він був претерпів, бувши іскушений, то може і іскушаємим помочи. Ілі іними словами сказати, тот, котрий вже претерпів операцію на апендицит, уже після операції здоровий може здоровим другим хворим людям уже помочи, уже має силу. Ми з вами діти Божі, котрі стали во Христі Ісусі наслідниками Царства Божого. І ми добре пам'ятаємо, що Господь Бог іскушаємий був від сатани, то ясно, що все, що прийшло з Господом, у меншій мірі, маленький, но і нам так, іскушення, іспитання, соблазни, приманки. Скільки чоловік іде по городу коло кафе, скільки друзів, цимборів кличуть, потьнася мало напити. Треба силу мати пройти мимо. Скільки в світі злодіїв,
котрі предлагають, видиш, ми крадемо, нам ніч не роблять, ми перші, ми славні, ми законодавці. А вони давно перейшли границю. Но чесні люди туди не йдуть. Скільки є приманок на блуд, на обман, скільки є журналістів, котрим предлагали йти, але треба було неправду казати. Вони казали, ні, краще зарплата менша, але совість чиста. І ще одно, сьогодні, коли Єлизавета зачала і таїлася 5 місяців, старенька жона стала носієм, носила дитинку і таїлася 5 місяців, ганьбилася. Но, що сказала? Дав мені такої Бог на старі дні, котрий призрів на мене, щоб зняти з мене поношення між людьми, бо кожен раз додівали і не маєш дітей. Але Господь сам определяє, кому і як давати. І от в 6-й місяць посланий був ангел Господній від Бога в город Галилейський, в Назарет, до діви, обрученої мужем Іосифу. То, що й нині произошло. Коли отримала Діва Марія благовещення від ангела, в її очреві зав'язався новий благодатний чоловік, або Богочоловік, і вона, будучи вже носієм Месії, прийшла до своєї родственниці, Южики по-слав'янськи, і коли попривітала її, і отам сповнилася Духа Свята, і назвала Діву Марію, свою плем'янницю, матір'ю Господа. Православні це місто Євангелія знають. Сектантство, як кажуть, зарубилося. Ні, Божу матір не визнаємо, вона нам не нужна. Ісуса, ми в Ісуса віримо, Біблію віримо. Однак це місто каже, ну якщо ви почитаєте Ісуса, а не почитаєте Божу матір, не можеш вірувати вам ані одному слову. Важно ще й другое, що Господь указав нам, як мудро вийшов всій світ, не нарушає волю. І донині ми віруючі люди, але ми помнимо на опиті своєму, Бог не йде нас трясти. Бог не йде спеціально якісь робити нам проблеми. Бог чекає милосердно, создає умови, як один казав, такі комфортні умови для спасіння, для познання релігії. До тебе прийдуть за життя сотні людей, котрі тобі підскажуть, котра релігія правильна. Ясно, не слухай офіціальної телевідення і радіо, бо там сидять явні безбожники і зачастую і антихристи, котрі ненавидять християн, готові би їх стерти з лиця землі. Ми то знаємо. А тому кожному чоловіку Бог посилає ангела. Прийшов ангел до Діви Марії, приходить ангел Божий і до кожного із нас і завжди шепне, як треба молитися, як треба вести себе. Деколи ангел змінить наш маршрут. У сьогоднішній день, коли церква має другий день, вівторок Страсного тижня, церква предложила нам чтення Євангелія, де впоминається, що послідній день ніхто не знає. Не ангели небесні, але Отець Небесний. Но що буде катастрофа в послідні дні? Яка? А у нас сьогодні вже є. Так, як було в дні Ноя, збудував корабель Ной, сказав людям, перестаньте грішити, буде потоп, всі загинете. Сміялися з нього. Наука доказала, що Бога не є. Ти що? Ужгородський університет, десятки професорів, і ще в моє время доказували, чоло розбивали, що Бога не є, що то вигадка. Ной продовжав будувати корабель. І коли прийшов час, так і буде і у пришестві Сина Чоловічого у послідні дні. Бо як в дні Ноя перед потопом їли, пили, женилися, виходили замуж, до того дня, як вийшов Ной в
ковчег, двері закрилися, і прийшла вода, і все погубила. Ну то, що так і тепер невидиме. Казало бися, тепер не є проблема купити Біблію, купити Євангеліє, не є проблема відкрити телефон і нажати кнопочку «Найти істинну релігію», благо повно матеріала. Но виясняється, якщо віруючі діти Божі восприйняли всю технічну поміч як благо і користуються нею, безбожники – ні. Вони як афисти не моляться, вони Слово Боже не читають. То їм не треба, але вони шукають. При мадярах казали, що православна віра недобра. При чехах додівали. В совєтське время казали, Бога не є. Нині наша віра в Закарпатті 1150-літня. На 100 років раніше від Києво-Печерської лаври крестилися ми. А нам ідуть сюди нас убіждати, що наша віра недобра. На світі їх не було. На 120 років раніше ми отримали і письменність, і релігію православну. І нині так читаємо в церкві, як Кирил і Мефодій склали, тоді унормували нашу мову. 1150 років. Коли ми цю дату називаємо, то кажемо всім мудрецям, не лізьте нам у Закарпаття вчити нас релігії. Ми вас будемо вчити. Тим більше лізуть, котрі взагалі не християни. Одного разу ми на Благовіщенні кажемо, Боже, ну ведь Ти зійшов з небес не карати, не судити, а помилувати. Благослови нам, щоб ми не спішили осуждати наших гонителів, видя їх безуміє, ограничення, видя грубейші порушення законів. Вони не стільки нам повинні бути обідні, що закони порушують, а в тому, що перед нами люди невіруючі. Так, як було при Ноєві, їли, пили, скакали, танцювали, крали, брали, утікали з грішми за границю, пряталися. А потім одно время прийде Син Чоловічий, і всі безбожники загинуть так, як загинули люди вне корабля Ноя. Зовні, вне корабля православної церкви, всі люди, на нашу думку, не будуть мати нагороди Царства Божого. Ми не судимо їх, але ми кажемо, що знаємо точно, котрий корабель пливе в Царство Божє. І якщо кличемо других, вони не йдуть, а ще нас б'ють, а ще сказали, то ваш корабель напротив собора, примерно 4 роки назад, завісили картину «Корабль», православний хрест і мат написали. Ми обращалися в міську раду, обращалися в прокуратуру. Ніхто ніч не видів. Но достатньо було нам сказати в проповіді, не лізьте в нашу релігію. Нараз 5 прокурорів вийшло і відкрили уголовне діло. Що це значить? Ми живемо в останнє время. І як тоді при Ноєві їли, пили, крали, танцювали, так і нині творять безобразіє. А оскільки ми їх мовчки обличаємо, то вони нас переслідують, щоб хоч як свою совість маленьку, яка їх гризе, успокоїти. Не такі дурні безбожники, щоб вони розуміли, що вони крайні злочинці по всім питанням. Про державним, про економічним, про моральним, правовим і по релігіозним. Господи, в день великого праздника Благовіщення Пресвятої Богородиці, благослови нам, Господи, як і Божій Матері Ти возвіщав волю свою. Подай нам наших ангелів-хранителів, щоб ми й тут були діти Божі, чули голос свого ангела, прислухалися, держалися канонічної церкви, а у вічності були б і наслідниками Царства Божого. Амінь. Христос посреди нас.
со страхом Божиим и вірою приступите. Благословен ряди во ім'я Господнє, бо Господи, явися нам. Вірую, Господи, і сповідую, коти і висну Христос, Син Бога Живого, пришед мир грешный спасти одни же первые, смазаще вірую, яко сие самое пречистое тело Твое, сие самая честная кровь Твоя, молюся, вот и помилуй, простыми прегрешения моя вольная и невольная, еже словом, еже делом, еже ведением и неведением, и сподобай меня осужденно причаститься пречистых Твоих тайн, в оставлении грехов моих в жизнь вечную, в вечере Твоей тайны, Сыне Божий, причастниками прими, небо врагом Твоей тайну Твоим не лобзань Ты дам, яко иуда, яко разбойник, исповедуйте, помяни меня, Господи, во Царстве Твоем, да не в суде ли в осуждение, будет не причащение святых Твоих тайн, Господи, но во исцеление души и тела. Аминь. Тіло Христове прийміте, Христово прийміте, тіло Христово прийміте, Христово прийміте, і Спаси, Боже, люди Твоя, и благослови достояние Твое. Видит вам святых святых, яко Духа Небесного, обрітом вірується мною, нероздільній Тройці поклоняється, та вона Всегда, ныне и присно, и во веки веков. Исполняться уста наша, хваления Твоего, хваления Твоего, Твоего, Господи, яко напоем славу Твою, яко сподобил еси, яко сподобил еси, сподобил еси нас, причаститися святим Твоїм, Божественним безсмертним і животворящим, творящим тайнам, соблюди нас во Твоїй святині, весь день початися в храмі Твоїй, алілуя, алілуя, алілуя. Прости, приемши божественных, святых, пречистых, бессмертных, небесно страшных и животворящих Христовых тайн, достойно благодарим Господа. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй.
самі себе і друг друга. І весь живот наш Христу Богу передадим. Яко Ти єси освящення наше, Тобі славу воссилаєм, Отцу і Сину, і Святому Духу нині і присно, і во віки віков. З миром і зійде. Господу помолимося. Господи, благословляє і благословляючих Тя, Господи, і освящай на Тя уповаючих. Спаси людей Твоїх і благослови достояння Твоє, і сповнення церкви Твоє сохрани осяди любящих благолепі дому Твоєго. Тоді їх воспрослави Божественною силою не стане зубуваючи на Тя. Мир, мирові Тому даруй церква, священника воїнству і всім людям Твоїм, яко всякої діяння благ, всяк дар, совершенствующий исходя Тебе со світов, Тобі славу і благодарення поклонення воссилаєм, Отцу і Сину, і Святому Духу нині і присно, і во віки віков. Иисусе, сладчайший спаси нас. Иисусе, сладчайший спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу. Помилуй нас, Боже, по велиці милості Твоєї, молимся, услыши і помилуй. О здравии, долгоденствии, блаженнейшего митрополита Онуфрия, митрополита Федора, соборное духовенство, соборный православный наш народ, и о здравии, долгоденствии, не несосродников в исполнении прошения, он в послании Божьей помощи, благословения исцеления, о здравии Янукини Анастасии со сродниками, в исполнении Божьей благословения исцеления, болящего Яна, болящего Владимира Елена, Тамары Николая, учащиеся Елены, о здравии Любови и Людмилы болящие, о здравии благодарных Иоанна и Марии, юношу Николая, на спасение Божьей помощи, доброй доли, о здравии болящего Вячеслава, Яника Софийку, Любови Юрия, о здравии Марию Иоанна, отроку Дмитрия Марии, младенца Иоанна, і о здравії Порторіана, матушку Ольгу Сучадову, матушку Анну, Тетяну Світланку, Єремінницю Анастасію, Марію Михайла, болящую Ольгу за исцеление Иоанна, тяжко болящую Марию, болящую младенцю Анну и Александра, Івана Юлія, Марію Віктора, Аллу, іменинницю, Віталія, Ксенію, Ніколая, Наталку, Марію Валентину, і о здравії всі поминаємо благодаттю і щедротами сполнитися прошення їх. Не спасали людям нашим дар духовно-телесное исцеление, радость духовную, радость спасения Дух Христов, покров Божия Матерь, лицем всі, Господи, услыши милостивно помилуй. Господи, помилуй.
владико милостив, чоловіка любець Бог, і си тобі славу посилаєм, Отцу і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. О Пресвятій Богородиці, сомилення серця помолимся, Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая, Владичице Богородице, єдина чистая душою і тілом, єдина превыше всякої чистоти, ціломудря дівства, єдина всеціло соділоша обітелю всецілої благодаті вся Святого Духа, самої невещесної сили здійще несравненно превошедшая чистотою і святиною душі і тіла, призри на нас, предстоящих молящихся, грішних, часто очернившися скверною страстей життя нашого. Очисти страстний ум наш, непорочними зроби і благоустрой, блуждаючий і сліпотствуючий думки наші, приди вперед чувства наші, руководствуй ними, освободи нас від мучительства, що над нами злогнусного навика к нечистим предрассудкам і страстям. Останови всякий действующий в нас гріх, омраченному каянному уму нашему даруй трезвение, рассудительность для исправления своих поползновений и падений, чтобы, освободившись от гріховної тьми, ми сподобалися з дерзновенням прославляти і піснословити Тебе, єдину Матір істинного світа, Христа Бога нашого, тому що Тебе єдну з Ним і благословляй, славить всяка невидима видимая тварь, нині і присно, і во віки віков. Архангельський глас, вопієм ти чистая, радуйся, благодатная, Господь з тобою. Долгоденцевно і мирно життя подай, Господи, всім предстоящим молящимся і поминаємо в здраві. Сохрани їх на многое и благое літо. Усіх вас поздравляю з праздником Благовещення Пресвятої Богородиці. У цьому році попалося на Страсний тиждень, а тому, пам'ятаєте, на Благовіщення благословляється рибка, але оскільки строгий тиждень, то лише олій, або по-нашому олай. Доста. Осталося пару днів до фініша. Почалися, видите, в нас время теплої, вже продовжуємо роботи. Я прошу підключитися в поміч нашому іконописцю, написати ікони, а там вижу позолоти, в нас треба ще много робити, і на тих орнаментах також є міста, де позолоту. Підключіться акуратненько, десь зберетеся групою, щоб якусь іконочку собі заказати, щоб мати пам'яточку для історії. Завтра у нас літургія преждесвященних, остання в цьому році. Четвер Василія Великого, там сповідаємося, причащаємося, а в алтарьові священники заготовують велику просфору, як тіло Христово, і потім дроблять її, і в 2 чашах на цілий рік запасні частички тіла і крові Христової. В четвер вечора у нас буде ще 6
єлепомазання, але воно буде після 12-го Євангелія на страсти вечором. 5 годин страсті починаються, після 12-го Євангелія єлепомазання. У п'ятницю літургії не є, але богослуження буде, читаються часи царські, а в 3 години воно з плащаниці. Тут буде в верхньому храмі, потім молитви і, наконець, у суботу рано літургія Василія Великого, а в середині неї священники переодіваються з чорних рис у білі, теж як Пасха. Після літургії ми в перший раз співаємо «Тропарь Христос Воскрес» і можемо освящати Пасхи. Восточна Україна привикла к тому, що там не було много храмів, та в них починали Пасхи святити в суботу вже рано. І ми будемо теж вам святити тим людям, котрі прийшли до нашого краю. Ми і так кожен рік святимо дітям, садикам, школу, воїнам, інвалідам. Пасхи святими направляємо їм, але якщо комусь треба йти в дорогу, або точно знає, що не вдасться йому ні ночі бути, ні днем на Пасху, тоді сміло приходіть. Будемо після 10-ї години, десь около 10-ї години в суботу, оті Пасхи посвятити, но вкушати тільки вже на саму Пасху. Для вірних дітей Божих ночі в 10 годин, в 12 годин по київському часу, ви б не путали, починаємо службу пасхальну. Пасхальна утрення, потім літургія, і з 3 годин рана до обіда, кожні півгодини посвячуємо Пасхи. Напоминаємо всім, православним людям, Пасха – Христос, принесений в жертву за нас. Якщо можна, півголос тихенько повторіть зі мною. Пасха наша – Христос, принесений в жертву за нас. А що тоді хліб? А хліб, як символ житті, хліб Пасха, напоминання, хто посвятив хліб у церкві, Воскресіння Христово, посвящає його сім'ю. Восточна Україна і Великоросія, там кулічі замість хліба кладуть такий солодкий сир. У нас такої традиції не є. От часів Кирила і Мефодія у нас хліб Пасха. Держимося свої традиції. Із Богом святим. Сьогодні праздник мируємося, щоб ми були єдним миром мазані, єдним духом напоєні, єдною вірою об'єднані, надією окрилені і одним царством Божим нагороджені. Благословення Господнє на вас, то благодаті чоловіка любив всегда нині і присно в віки віков. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, високо преосвященніший владико, благослови. Рядуй, Господь, на вольную страсть, на вольные страдания нашего ради спасения. Христос, истинный Бог наш, молитвуем пречистой Своей Матери, святителя Йоанна Златоуста, чадики праведний Бог, Отець, який Маяна і всіх святих, помилуй і спасет нас, яко благ чоловіколюбець. Господи, сохрани їх нам до
Славі возлюби